Слава Україні, шановне панство! Дякую, що ви з нами. Говоримо сьогодні про загальноукраїнські речі, які насправді фокусовані в одній цікавій справі. І ця цікава справа називається «Звільнення Ірини Фаріон із Львівської політехніки». Я можу сьогодні вже вам показати офіційний документ «Звільнення мене». Ось, можете помилуватися тим папірчиком, на якому усього-навсього два рядочки 32-літнього мого життєвого шляху. Крім того, як я довідалася сьогодні, забираючи трудову книжку у цьому навчальному закладі Степана Бандери і Романа Шухевича, що саме сьогодні засідала комісія з питань етики, моралі, чи як вона там називається, даруйте, я точної назви не знаю, але на цю комісію ніхто мене і так і не запросив. Звісно, що рішення цієї комісії не правочинне, поза як звільнена я з роботи була, як свідчить ось цей витяг з наказу, звільнена я була 15.11.2023, а комісія засідала сьогодні. Про засідання цієї комісії мене ніхто не попередив. І взагалі упродовж цього скандалу, який здійняла відома журналістка із П'ятого каналу, керівництво Львівської політехніки жодного разу зі мною не виходило на контакт, крім єдиного дня, крім 15-го числа, коли мене, ймовірно, було б запрошено на розмову у четвер, на що я, звісно, погодилася і навіть подумала, ось нарешті керівництво Львівської політехніки хоче зустрітися зі мною і з'ясувати всі ці обставини персонально від мене, довідавшись, а не через якісь ординські напади на головний корпус Львівської політехніки, якихось диких лівацьких рухів і так далі. Щойно ми домовилися в середу про цю зустріч 15-го числа в обід, як увечері мене вже було повідомлено про те, що зустріч скасовано, і увечері вже було повідомлено про відкриття кримінального провадження за 4 статтями, а вже зовсім ввечері, здається, близько 8 години, в інтернеті з'явився наказ про моє звільнення. Ось так у нас працюють юридичні взаємини, людські взаємини, моральні взаємини, коли людина засобів масової інформації без жодної розмови до цього часу довідується, що її звільнили. Це нормально? Скажіть, будь ласка, напишіть про це у своїх коментарях. Те саме сталося і сьогодні, ну, можливо, ви це будете дивитися не сьогодні, те саме сталося і 22 листопада, коли все-таки вирішили засідати цією комісією. На цю комісію мене не запрошено, мого слова не слухано. Я подумала про таке, що навіть злочинцеві дають можливість висловитися перед тим, чи після того, як йому оголошують вирок. Навіть коли намагалися, коли повісили Біласа і Данилишина в тюрмі Налонського, то одному з них дали можливість висловитися, а другий, коли почав говорити «Слава Україні» і «Хай живе українська держава», то йому запхали кляпа в рота, від чого адвокат Старосольський мало не збожеволів. Ну, от приблизно щось таке зробила комісія у Львівській політехніці. Крім того, один із проректорів обіцяв, що надісле мені висновок цієї комісії на пошту, але я щойно чемно перевірила, на пошті висновку цієї комісії немає, хоч, звичайно, наголошую ще раз, цей висновок не має жодної юридичної сили, проте він дуже показовий із морального погляду. А якщо у нас не буде моралі, то право наше також ніколи не буде на боці справедливості, тому що в основі всього лежить, шановне панство, властиво мораль. Це перша частина нашої з вами розмови. Дякую вам за підтримку численну, яку ви заявляєте у своїх коментарях всюди. А друге, про що ми з вами поговоримо, про наше законодавче поле. Що я маю на увазі? Я маю на увазі про дуже важливий закон про національні меншини, які тепер ще у нас вирішили називати спільнотами. Так, тому що представникові однієї національної меншини, здається, що слово «меншина» принижує його. Він хоче бути більшиною, ну, але більшиною він буде в своїй країні. Якщо він приїхав в чужу країну і складає тут меншість якусь, становить меншість, то це називається меншина. Але у нас дуже багато людей з різноманітними комплексами, і вони вважають, що їм у цьому мова завинила. Тобто, вважаю абсолютним абсурдом у закон про національні меншості заводити термін
спільнота. Про що я це так довго правлю? Я про те, що у цьому законі, за який вже проголосували, але Венеційська комісія і далі не погоджується із таким варіантом цього закону, є ось таке формулювання. І хочу, аби ми разом з вами над тим формулюванням поміркували. Формулювання звучить так. Установити, що положення частини 2, 3, 11 статті 10 цього закону не застосовуються, увага, до державної офіційної мови держави, визнаної Верховною Радою України державою-агресором або державою-окупантом з моменту відповідного визнання Верховної Ради України та протягом 5 років з дня прийняття Верховною Радою України рішення про скасування такого статусу. Без інтерпретації цього жахливенного юридичного тексту дуже складно зрозуміти, про що йдеться, або, як кажуть поляки, о цьому ході. Про що йдеться, шановне панство? Нам йшлося у цьому законі про національні меншості абсолютно вилучити поняття московської меншини, тому що це не національна меншість, це окупант. На жаль, цей закон не передбачає такого визначення, як, до прикладу, мігранти, окупанти, корінні народи, національні меншості, як це, до прикладу, є у законах в Німеччині, де є чітка диференціація між національними меншинами, мігрантами і іншими. А у нас є концепційна різниця реально між національною меншиною, до прикладу, болгарська меншина, чи, до прикладу, грецька меншина, чи польська меншина і так далі, і московити, які прийшли на наші з вами святі українські землі як окупанти, прийшли дуже давно, щонайменше з другої половини 17 століття. Тому законодавець чи законотворець, який дуже далекий від національного самоусвідомлення, це ми можемо спостерігати за кожним кроком ухвалення їхніх рішень у Верховній Раді, все-таки намагався якимсь способом усунути із українського простору ось цю квазі-національну меншину. І запропонував, що якщо інші національні меншості, в це я зараз вникати не буду, тому що ці меншості не є жодною загрозою для державного статусу української мови і для розвитку нашої культури. Тому реально ми навпаки маємо максимально їм допомогти. Допомогти у тому сенсі, що ми маємо порахувати, скільки їх є, і ми маємо знати, чи вони компактно проживають. Якщо вони не компактно проживають, то на них термін національної меншини не мають поширювати. Так є у світовому законодавстві, у світовій практиці. Я цього не побачила в цьому українському законі, бо дуже добре пам'ятаю, коли ми спільно з Бенюком, Кошулинським і Леоновим писали закон про національні меншості ще в 2012 році і його зареєстрували. Звісно, що тодішня Верховна Рада зробила все для того, щоб ми цей закон в новій редакції не ухвалили. І ось тепер ми отримали ось таке. Так от, наша прекрасна, чи їхня прекрасна Венеційська комісія, яка насправді стоїть на сторожі не українських інтересів, а на сторожі космополітичних інтересів, наполягає на тому, що коли ми для такої так званої московської меншини встановлюємо обмежувальний термін, чуєте, обмежувальний термін лише 5 років, обмежувальний термін для агресора, для країни, яка розстрілює нас упродовж вже 2 років, країни, яка насаджує нам не лише свою мову, культуру і церкву, а вбиває нас в прямому значенні слова, і ми розуміємо, що кінця цієї війни не видно, Венеційська комісія рекомендує, що ось цей термін протягом 5 років обмежити їхні права в Україні – це забагато. Це для них забагато. Треба цей термін зробити меншим. Шановне панство, як ви думаєте, Верховна Рада піде на такий крок під тиском Венеційської комісії? Я думаю, що піде. Тому що Верховна Рада не працює в інтересах української нації. Верховна Рада працює в інтересах поточного моменту і виправдує це єдиною метою – вступом до Європейської унії. Скажіть, будь ласка, чи потрібен вам вступ до Європейської унії коштом втрати свого національного обличчя і коштом втрати свого національного інтересу? Якщо у вас щодо цього є сумніви, то подивіться, як блискуче обстоює свій національний інтерес, перебуваючи в Європейській унії, наш найближчий сусід – Польща, який так прекрасно зараз блокує наші фури, які не можуть переїхати транзитом через Польщу, щоб продати свій товар. Так от, чому це все, шановне товариство, відбувається? На мою думку, це все відбувається, власне, через те, що ми з вами ніде, в жодному нашому документі, не маємо зафіксовано, хто ми насправді є. Коли говорять нам про етнічну спільноту чи
національну меншину, то хочу, аби мені показали, коли відбувався перепис населення і скільки у нас в Україні проживає болгар, греків, угорців, московитів, поляків і інших народів. На основі чого ми маємо стверджувати те, що вони є національною меншиною, коли у нас, шановне панство, нема графи національність у жодному документі громадського стану. І ось що я згадую. Згадую подію 9-літньої давнини. Тоді міністром юстиції був побратим такого собі Яценюка. Пригадуєте, куля в лоб. Вчора у нас було виняткове свято, День Революції Гідності і Свободи. Саме тоді мені вручили звільнення незаконне з роботи. Цікаво, у нас гідність і свобода, правда? Так от тоді друг ось цього Яценюка очолював управління, очолював Міністерство юстиції. І я, звісно, звернулася до нього з проханням, аби українці за бажанням своїм, чуєте, за бажанням, я ж дуже толерантна і делікатна, ні? За своїм бажанням у документах, ну, хоч би про народження або у паспорті зазначали свою національність. Тоді в нас чітко би було пораховано, скільки кого є. І ми би точно знали, що якщо ти говориш московською мовою, то ти є московит. А якщо ти говориш болгарською мовою, то ти болгарин. А якщо ти говориш польською мовою, то ти є поляк. І тоді не буде, пропоную вам термін одного видатного американського соціолінгвіста, шизопсихоглосності, коли ви думаєте однією мовою, говорите іншою мовою і ще й нервуєтеся, коли вас називають не так, як вам це подобається. Хоч у юридичній царині ніхто у ваші вподобанки не мав би враховувати. Тому, що ж відповів мені пан Петренко, коли я звернулася до нього із вимогою повернути у паспорт графу національність, аби ми відкрили для себе Шевченкові слова: хто ми, чиїх батьків діти, ким, за що закуті? Ви хочете це знати? Ви хочете справдити сьогодні, в 21 столітті, Шевченкове запитання: хто ми, чиїх батьків діти? Що відповідав мені побратим Яценюка? Обов'язковим є те, що право офіційного декларування своєї національності не перетворилось на тягар, коли внесення відомостей про національність до офіційних документів буде обов'язком фізичної особи. Ви продерлися вже через цей мотлох юридичних слів? А тепер людською мовою я вам пояснюю, що відповів тодішній міністр юстиції. Тодішній міністр юстиції відповів, що якщо ви будете зазначати свою національність у документах базових, то це може перетворитися в тягар для вас. Виявляється, якщо ти знаєш, якого ти роду племени, і якщо ти хочеш долучити себе до тої чи іншої національності, то це називається тягарем. Ми на початку нашої з вами розмови багато говорили про моля, про мораль. Ось це називається вершина деморалізації. Позаяк, шановне товариство, тоді, у 2013 році, це питання не було розв'язане, і воно зосталося сьогодні відкрите. У нас на кожному кроці виникають скандали на теми так званого рускоязичного населення. Бо це рускоязичне населення, якщо ти йому кажеш, аби воно говорило українською мовою, воно обурюється і розповідає про своє право. А коли ти йому кажеш, коли ти говориш російською мовою, то ти тоді є русський, він обурюється ще більше, так як реакція на моє інтерв'ю з Соколовій. Так от, що це все означає? Це все означає, що треба навчитися бути чесним з собою і чітко визначити, хто ти є. До прикладу, якщо у нас є видатний український письменник Микола Хвильовий, справжнє його прізвище Фітільов, і його батько є етнічним московитом, а його мама є українкою, то цей чоловік зробив вибір. І він не має жодних проблем. І він став видатним українським письменником. Якщо ми, наприклад, маємо геніального українського націоналістичного діяча, мама якого етнічна полька, це Євген Коновалець,
батько якого етнічний українець. І ось у шлюбі ця етнічна полька з етнічним українцем виростили трьох прекрасних хлопців, і всі ці три прекрасні хлопці стали українськими, а не польськими націоналістами. Тобто людина завжди має вибір. Далі, якщо ми з вами говоримо про засновницю української національної педагогіки 100 років тому, Софію Русову, а насправді Лінфордс, тато якої швед, мама якої француженка, а вона закохується в московита, а цей московит закохується, знаєте в кого? В українську культуру, в українську мову і співає в хорі «Лисенка». То що робить ця шведо-француженка Софія Лінфордс, яка стає Софією Русовою? Вона стає засновницею української національної педагогіки. І вона закликає українців вчити своїх діточок у ранньому віці, винятково якою мовою? Не французькою, не німецькою і не якоюсь іншою, а вчити дитину рідною мовою. То до якого етносу належить Софія Лінфордс? Вона визначила це сама, з огляду на те, яку вона культуру прийняла. Панове, і таких прикладів я можу наводити вам безліч. Ці слова я апелюю чи звертаюся тими словами до тих, які вперто відмовляються говорити українською мовою, і коли їм кажуть, якщо ви не говорите українською мовою, то ви не є українці. Вони ображаються. Ні, вони не є українці, якщо вони не говорять українською мовою. І я дуже щаслива, що нарешті ми з вами дожили до цього часу, коли врешті-решт є рішення Конституційного суду про це. Рішення Конституційного суду від 14 липня 2021 року. Чи думали ми тоді, що скоро буде війна? І що основною підставою для війни, для Путіна, був захист якого населення? Рускоязичного населення. Що буквально вчора заявив Лавров? Що московська держава має максимально вкладати кошти в поширення московської мови в цілому світові. Бо, як слушно сказала колишня дружина Путіна, в 2000 році на одній із філологічних конференцій в Петербурзі межі московської мови – це межі московського світу. То скільки нам ще треба часу, аби ми усвідомили ці аксіоматичні речі і перестали чубитися на тому ґрунті, я звертаюся передусім до тих, які звинувачують Ірину Фаріон в тому, що вона образила когось там, який говорить руським язиком, але хоче, аби його називали українцем. Тому спеціально для тих, які ніяк не можуть визнати свою внутрішню слабкість і врешті-решт вивчити мову землі, хліб якої їдять, я мушу оголосити кілька надважливих пунктів із рішення Конституційного суду від 14 липня 2021 року. Знаєте що, шановне панство? Крім блискучого рішення Конституційного суду, я наголошую на тому, що ще й це все написано блискучою українською мовою. Це не оце жахіття, яке я вам щойно читала про закон про національні меншини спільноти, де намагається Венеційська комісія забрати в московитів 5 років обмеження, а обмежити їх менше, ніж на 5 років. Їх треба обмежити назавжди, на років 500. На 1000 років обмежити назавжди, так як чехи обмежили німців після Другої світової війни, тому що вони жили в Судетах і вперто не хотіли говорити якою мовою? Чеською. І хто прийшов їх визволяти в 38-му році? В 38-му році прийшов їх визволяти Гітлер. І з цього почалася яка війна? Друга світова. А у нас війна триває вже 9 років, і світ з заплющеними очима і з закритим ротом не хоче ніяк визнати, що це насправді реально Третя світова війна. Отже, то що ж сказав наш Конституційний суд? Посмакуйте не тільки зміст,
А посмакуйте форму. І я розумію, чому така красива мова. Мова красива така, тому що писав Сергій Головатий. Я йому за цю мову глибоко дякую. Тому що це реально естет у знанні нашої мови і в обстоюванні її утвердження і розпросторення її статусу. Пам'ятаю наші розмови з ним, де він наголошував на тому, що над небезпечним політичним конструктом є ось це поняття «рускоязичний українець, чи рускоязичний казах, чи рускоязичний естонець. І ці поняття були витворені в НКВДських кабінетах совка, коли цей совок уже розпадався. І тоді треба було знайти клей, який би ліпив якимсь чином рештки ось цього совка. І вони знайшли цей клей. І цей клей називається рускоязичної населення, хоч де би воно жило. І саме це рускоязичної населення є завжди магнетом і виправданням для Путіна іти їх захищати. А тепер посмакуємо рішення Конституційного суду. Увага! Російськомовні громадяни України не становлять одноцільної соціальної одиниці, такої, що як група осіб чи коло осіб, такої, якої. Такої, яка має право на юридичний захист, чуєте? Яка має право на юридичний захист як етнічна або мовна одиниця, бо вони не є етнічною одиницею. Бо етнічність приходить до тебе з кров'ю, як ми вже з вами з'ясовували, або з огляду на твій культурний вибір. І це надзвичайно важливо. І я вам показала це на прикладі Софії Русової, на прикладі Євгена Коновальця. І ще можу показати вам на прикладі, наприклад, В'ячеслава Липинського і дуже багатьох, чи Наталени Королевої, і дуже багатьох інших людей. Для цього досить подивитися в моїй студії «Гену українців». Там таких скарбів. Скарбів над скарбами. Тобто люди, які мали зовсім іншу етнічну належність, а більше часом робили для України, ніж ті московськомовні українці, що зреклися своєї мови. Як там у Тараса Григоровича Шевченка, а хто матір забуває, того Бог карає, того люди цураються, в хату не пускають. То чи пускають нас до європейської хати? Чи пустять до європейської хати тих людей, які не вміють шанувати себе? Я дуже в тому сумніваюся. Але я закінчу цитату, то дуже файно, бо вона мені дуже подобається. А є політичним конструктом, чуєте? То таке слово собі придумав пан Головатий і, думаю, ще з колегами. Це політичний конструкт. Це не є юридична категорія. Якщо це не є юридична категорія, на неї не поширюється жодне право. Право юридичного захисту. Слово «сполука», каже нам Конституційний суд. Слово «сполука», зверніть увагу, не слово «сполучення», блискуче. Тому що слово сполучення це процес, а слово сполука це результат. Ну, де ви ще в документі юридичному знайдете такі розкішні злитки словесні? Отже, слово сполука російськомовні громадяни є виразом зі сфери політичної риторики, що перейшов у побутове використання, проте йому бракує не тільки юридичної, а й семантичної визначеності. Тут вже долучилися філологи, тому що семантика – це значення. Це неможливо пояснити, тому що це покруч, тому що це трагедія, тому що це відступництво. І були всі можливості для цього впродовж 32 років, щоб цього позбутися. Через те, що ми цього не позбулися, ми отримали глибинну мотивацію від Путіна захищати це населення, яке є політичним конструктом, а не юридичною категорією. Далі. Далі. Виходячи з об'єктивного стану, в якому на тепер перебуває Україна у зв'язку з військовою агресією з боку Російської Федерації, використанням нею мовного питання, а мовне питання використала в інтерв'ю зі мною відома журналістка, спровокувала це зумисне і розмістила, і перша ненависть, і перше спотворення інформації пішло саме з п'ятого каналу, а потім з каналу прямого. Так? Отже, використання мовного питання як одного з інструментів своєї геополітичної експансії. Це інструмент геополітичної експансії, використання мовного питання. І це зробили журналісти величезної кількості центральних каналів на замовлення. І далі продовжують це робити уже у контексті з інтерв'ю паном Креміном, тобто омбудсменом з мовних питань. Що далі каже Конституційний суд? Наголошує, що загроза українській мові рівносильно є загрозою національній безпеці України.
Підсумовую, українська мова як єдина державна має юридичний статус обов'язкового засобу спілкування в публічних сферах, ідеться про публічні сфери, у середині країни та при здійсненні публічних представницьких функцій у міжнародному спілкуванні. А що ми отримали сьогодні у Верховній Раді? А сьогодні у Верховній Раді ми отримали розстріл статусу української мови в міжнародному спілкуванні. Тому що в міжнародному спілкуванні, в першому читанні, наша Верховна Рада завела вже яку мову? Мову глобалістку. Чому? Все, що завгодно, аби лиш не українська. Все, що завгодно, аби лиш ось ці постулати рішення Конституційного суду від 21-го року не набули чинності і не набули ментального сприйняття усім українським суспільством. Запитання до вас. Як ми збираємося перемогти зовнішнього ворога, коли ми толеруємо внутрішнього ворога? Коли внутрішній ворог, щоб збити українську мову високоточною ракетою, збиває її англійською мовою і зіб'є. Тому що цей законопроєкт заводить англійську мову в три базові сфери – в освітню, ділову і третю, вибачте, забула, нагадаю пізніше, але те, що в освітню, ділову і міжнародну – це точно. До речі, англійська мова у нас абсолютно на рівні міжнародному захищена законом і, зокрема, захищена законом про державну службу. Ось такі роздуми у мене викликало це абсолютно спеціально спровоковане мовне збурення, яке організувала журналістка із П'ятого каналу, і підґрунтя наукове, яке я вам намагалася проаналізувати. Тому, шановне панство, забуваємо про політичний конструкт російськомовне населення, пам'ятаємо, що є українці, є московити, є поляки і болгари, і ми всі притомні люди хочемо, щоб у нас було в документі написано, хто я, чиїх батьків дитина і до якого етносу я хочу належати. Якщо я не хочу належати до того етносу, якого були мої батьки, то це не означає, що мені хтось це заборонить. Як, наприклад, ніхто не заборонив Софії Лінфорс стати Софією Русовою. Дякую вам за те, що ми спільно з вами аналізували і думали. Сподіваюся, що ви також напишете у своїх коментарях цікаві розмисли на цю тему. До зустрічі наступного разу. Слава нації і смерть ворогам!